А зараз про подію, яка вже другий день привертає найбільшу увагу українців в інтернеті. Трагедія винищувача Су-27 у Вінницькій області. Двоє пілотів загинули під час падіння літака. Що відомо про аварію вже зараз? Хто взявся за розслідування і чи триватимуть повітряні навчання далі? Дізнавалася Віта Пузіна. За даними компанії «Кантар ТНС» в Україні, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Слідчі вилучили льотну документацію та всі папери на військовий літак Су-27, який вчора близько 17-ї години розбився у Вінницькій області. Місце падіння літака досі під охороною. Наразі, аби встановити причини трагедії, військові прокуратури разом з представниками експертної комісії Міністерства оборони України оглядають зону трагедії та допитують свідків. На даний час на аеродромах в Миргороді і Староконстантинові вилучено льотну документацію та документи на літак. Наразі тривають допити свідків щодо обставин вильоту борта, його технічного стану на момент вильоту, даних об'єктивного контролю тощо. Очевидці встигли відзняти перші секунди падіння винищувача Су-27. Трагедія сталася у селі Улані Вінницької області під час навчально-бойового польоту. На борту літака перебувало двоє людей. Екіпаж. Командиром був полковник Іван Петренко, начальник авіації повітряного командування «Схід» Повітряних сил України. Другий член екіпажу – військовослужбовець Повітряних сил Національної гвардії США. Досвідчений командир до останнього робив все можливе, аби літак не впав на село та не спричинив людських жертв. Так розповідають очевидці катастрофи. Літак почав втрачати висоту і пілоти відвели винищувач від житлових будинків. Після трагедії керівники міжнародних навчань «Чисте небо 2018» все теж вирішили продовжити польотні завдання. Керівництво Міноборони, Генерального штабу та Повітряних сил Збройних сил України висловлюють співчуття родинам загиблих пілотів.